Про що була розмова з Януковичем? Тут всіх мерів позвали, чи декількох? І от чим його вдалося вразити пану Садовому? Бо я думаю, всі намагалися вразити. Дякую за ваше запитання. Це був 11-й рік, коли було засідання Ради регіонів, куди входять всі міністри, всі голови обласних адміністрацій, обласних рад і мери найбільших міст. Це було зібрання в Криму. Нас всіх повантажили в автобус і повезли на зустріч з президентом, який є головою Ради регіонів. Це було його день народження. Я з собою мав том послання митрополита Андрея Шептицького. І коли хтось дарував якісь непонятні подарунки, він був подивований від мого подарунку. Я думав, що він його почне читати і, можливо, це чомусь його навчить.